На Прикарпатті хочуть закрити дитячий садочок для особливих дітей. Чиновники ніяк не можуть домовитися, хто його має фінансувати. Як наслідок, півсотні малюків можуть залишитися без необхідного догляду. То чий садок? Намагалася з'ясувати Жанна Дучак. Садочок на 4 групи в цьому дитячому будинку працює вже третій рік. Відвідують його півсотні вихованців з особливими потребами. Серед них і двоє синів родини Котулів – близнюки Святослав і Владислав. Хлопчики народилися передчасно. Один із ДЦП, другий – з проблемами мовлення. Батьки кажуть, це не в закладі всього 3 місяці, а їх уже не впізнати. Ми прийшли сюди, ми були, звичайно, вражені. Що стосується влади, він більше йде на контакт, він більше слухається. Тобто раніше я до нього зверталась, було враження, що він просто не чує. У садочку сучасне обладнання, кваліфіковані вихователі, логопеди, дефектологи, психологи, реабілітологи. Для малечі проводять анімалотерапію за допомогою коней та собак. Та незабаром заклад можуть закрити. Директор пояснює, дитбудинок із садком належить обласній раді. І досі гроші надходили з держбюджету. З 1 січня фінансування стане проблемою місцевої ради. Зараз у нас стоїть дуже серйозне питання. Це за 26 дітей, які живуть на території міста. Ніяк не можемо узгодити питання, хто буде платити, міська рада, тому що дошкілля у них на балансі, чи буде платити районна рада. Батьки в розпачі. Кажуть, більше півроку оббивають пороги владних кабінетів. Та все марно. Вкотре прийшли до міського голови. Та мер заявляє, він тут ні до чого. Район утримує всі заклади, які знаходяться не тільки в селах, а у місті. Я не знаю, для чого вони грають цей футбол. Якщо район приймає керівництво, якщо вони приймають цей заклад на районне фінансування, то нехай утримують. Відхрестився від садочка і голова райради, а далі просто в кабінеті влаштував з мером суперечку. Хто має платити за утримання закладу, сперечалися більше години. Це ваш прямий обов'язок? Це не прямий, це наше таке саме право, як і ваше. В бюджетному кодексі чітко написано, де чиї повноваження. Ми приведемо каніків тут і будете бавити ви, а не ми будемо бавити. Ви дотягнули до грудня місяця. Ви для нас маєте робити, для наших дітей. Гроші взяти. Від чиновників люди так нічого й не отримали. Все, що їм пообіцяли, з необхідних 4 мільйонів виділити 600 тисяч. Решту ж запропонували вибивати в області самим. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.